Вітаємо вас, шановне панство. Дуже вдало завершився чемпіонат світу з дзюдо для ДЕФ Олімпійської збірної України. Виграли все, що тільки можна було. І тому сьогодні ми вам покажемо найкращі моменти цього мундіалю. Експерти у студії у нас технічний делегат ДЕФ Олімпійської збірної з дзюдо Олександр Земичев, суддя олімпійської категорії з дзюдо Сергій Гайдай. Нам допомагатимуть перекладачі жестової мови Юлія Портлік і Віталіна Сергієнкова. Чекаємо на перше відео, яке нам зараз нададуть. З корейцем зараз боротиметься хтось з українців, бо ж наші режисери обрали саме сутички за участі українських спортсменів. Чекаємо на крупний план якоїсь із сутичок, і тому будемо зосереджуватися сьогодні, можливо, більше навіть і на суддівці, на нюансах дзюдо, бо ж не всі з нас дуже добре знають цей вид спорту, але будемо над цим працювати. Бачимо, що українець Дмитро Єрмоленко на цій сутичці, місто Версаль, приймало чемпіонат світу. І питання до пана Олександра. Пане Олександр, ви були на цій події. Розкажіть, будь ласка, трішечки, ну, скажімо так, інформації саме про чемпіонат світу. Чемпіонат світу, всі готувалися, дійсно, дуже довго, хвилювалися. І повинні були, ми поїхали на цей чемпіонат світу. Організація була дуже доброю, підготувалися, і спортсмени також були готові виступати на чемпіонаті. Тому я дивлюсь, виступали з корейцем, боротьба була, і далі подивимось, я далі вам розкажу. Добре, дивимося зараз за дівчатами. Просто паралельно два коври нам показували на цій картинці. Бачимо зараз з представницею Казахстану бореться наша дзюдоїстка. І знову і хлопці, і дівчата на екрані. Тож тоді питання до судді олімпійської категорії Сергія Гайдая. Пане Сергію, наскільки складно працювати саме у ДЕФ дзюдо? Чи різниці взагалі тої немає? Добрий день, шановне панство. Я вам скажу таку річ, що великої різниці немає. Я обслуговував за свою суддівську кар'єру 10 чемпіонатів Європи з дзюдо. Це дуже такі потужні змагання. Рейтингові, два чемпіонати світу, один юніорський, один кадетський. Багато інших змагань класу А. Та в дефлімпійському спорті я обслуговував таке ж чемпіонат Європи та дефлімпійські ігри 2017 року. Великої різниці немає, спортсмени і мають дуже, дуже добру підготовку та технічно він підготовлене. Різниця те, що вони не чують, але ми жестами і торканням їх доводимо їх наше рішення суддівське. Для мене немає різниці судити. А от якщо, ну, скажімо так, спортсмен із вадами слуху та спортсмен, ну, умовно здоровий, то є між ними от технічні якісь фізичні переваги, ну, я не знаю. В дефлімпійському спорті немає. Ну, як такові, вони оба здорових, нормальних спортсмена. Якщо і один спортсмен чує команду, а другий їх не чує, то не дає їм більше такої переваги в, як, ну, в спорті. Це більше для там остановки сутички, покарання або показати результат. Там, у нас зараз дві оцінки в дзюдо, дві оцінки в азарі та айпон.
раніше було їх 4-5, а зараз 2. Тому спортсменам не дуже, вони і бачать, і тарканням я їм показую, яка була оцінка. А от скажіть, будь ласка, скоротили кількість оцінок саме з того приводу, щоб легше розуміти було? Так, да. Цей процес почався з 2001 року. Я був на всіх міжнародних семінарах. Він поступово йшов, убрали одну, другу, третю оцінку, осталось і покарання також. Це для, щоб глядачі могли розуміти боротьбу, вона динамічна. Також в правилах були зміни, що привели до більш динамічної боротьби. Зараз немає майже ніяких зупинок, все йде нон-стоп, всі захвати переходять в технічні дії, боротьба в стойці переходить, боротьба лежачі і партер неваза японською мовою. Та дуже динамічно. Це було зроблено для глядачів, в першу чергу. Пане Олександре, тому до вас питання. Такий успіх збірної України, який на чемпіонаті світу був, це така вагома заявка на успіх на Дефлімпійських іграх наступного року? Так, так, так. Тому я дуже пишаюся, що на чемпіонаті світу ми виступили достойно. Я дуже задоволений. І це дуже, ми показали дуже гарний результат. А суперники наші, вони ж будуть зараз передивлятися всі сутички з цього чемпіонату світу і робити свої висновки, може, знаєте, важче, завоювавши лідерство, втриматися на цій висоті? Я про це не думаю. Ми намагаємося, ми працюємо, ми знаємо свою техніку, ми розвиваємо її. Йдемо на татем, буде тільки перемога. Тільки на перемогу розраховуємо ми з вами, шановні друзі, у збірної України з порушеннями. Можна маленьку ремарку? Звісно. Я вважаю, що наш тренерський штаб дуже кваліфікований. Та на Дефлімпійські ігри, незважаючи на те, що суперник нас дивились, там знімали на відео і будуть готуватися, наш потужний тренерський штаб з спортсменами підготують щось нове. І я вважаю, що ми повинні виступити не гірше, ніж на чемпіонаті світу на Дефлімпійських іграх. Принаймні. Пане Олександре, ще таке питання з приводу нашої збірної. Скільки тренерів, ну, взагалі, кількість спортсменів відома, а скільки всіх інших членів делегації? Можливо, фізіотерапевти, тренери, ну от загальна кількість. Так, це на цей чемпіонат світу ми їхали, з нами їхали три тренери, старший, ні, перший головний, потім тренер і ще один тренер. Всього було три. На цьому чемпіонаті світу було три медика. Це врач Сурков, Мельник і третій лікар. Я технічний делегат один. І 26 спортсменів. 27. Чи достатньо лікарів на таку кількість спортсменів? Провокативне питання. Це якраз те, що треба. Головне, це те, що треба. Ми отримуємо допомогу і дуже вдячні їм. Також консультуємося з ними, допомагаємо один одному, спортсмени підтримку отримують. Це була справжня робота команди, і спортсмени, і медиків, і тренерів. Дуже добре. І скажіть, будь ласка, зараз ми бачимо вже церемонію нагородження, не дуже
добре видно нам, хто саме зараз на екранах. І тому запитання. Ось ми бачимо, що на чемпіонатах світу бронзові сутички, ну, двоє людей отримують бронзові нагороди, так? А чи в Дефлімпіаді такий самий принцип? Так. Це... О, так, так. Ми чуємо гімн України, перепрошую, що перебила, так. Так. Я вважаю, що це на п'єдесталі шоста Кана, 52 кілограми вона посіла перше місце. Це кваліфікована, досвідчена спортсменка. І я представляє вона Дніпропетровську область, до речі. Так. Так. І я вважаю, що у неї є багато перспективи і дуже гарно виступає. Бачимо, що вона перемогла представницю, мабуть, ПКР збірної, це такі Росії. Ну так, так, ПКР ми її зараз називаємо, Паралімпійський комітет Росії. Так, відлунав гімн України, він лунав у Версалі, у королівській резиденції Франції не один раз. Я думаю, що ті глядачі, які прийшли на ці змагання, змогли вивчити вже музику нашого гімну. І ми чекаємо на наступну сутичку, можливо, там буде з освітлення трішечки краще, і ми вже перейдемо більше до, мабуть, технічних моментів, так, пан Сергій, пан Олександр. Два татамі ми бачимо, чекаємо на те, які з них оберуть для трансляції наші режисери. Поки що... Ми визначимося зараз, що за вагова категорія. Це чоловіки, звісно. Суддя прискіпливо дивиться за їхніми діями. Так, то почалась сутичка. Спортсмени проводять такі дії щодо як розвідка. Так. От бачили, він підняв спортсмена, туди доторкнувся, показав, що він піднявся. І вже у стійці знов починають атакування. Бачите, бачите, постійно йде робота на захват, спортсмени беруть захват і одразу на момент беруть і проводять технічну дію. Тому зараз такі правила, що треба тримати захват там 3-4 секунди і проводити технічну дію, або міняти захват. Зараз от що констатував суддя? Був кінець технічної дії, вона нічим не закінчилася, він поставив спортсмена та почав з заново. Все спочатку, так? Має починати спортсмен. І зараз, ну, мабуть, хтось знайде можливість для... Шукають, оба шукають. Ну, це технічна дія, так вважаю, вона не буде оцінена, тому що... За межами? Ні, на живот була. Приземлення, так? Приземлення, так. Да. Притотамлене. Притотамлене, да. Таке нове слово ми вигадали. Бачите, для себе. Як суддя показав початок сутички і початок технічного, ну, щоб вони пішли на технічні дії, йде команда Хаджиме, і жестом він показує, щоб спортсмени йшли друг до друга. Зараз зараховано було? Ні, зараз йдуть покарання білому спортсмену і тільки білому. За пасивність. Він не має більш пасивну манеру. Стійку, да, манеру. Синій більше атакує. От зараз він його перевів положення партеру. А от скажіть, будь ласка, за рівно, ну, скажімо так, за рівної сутички, то враховується кількість цих зауважень, чи до? По-перше, зараховуються технічні дії. Я вже казав, що у нас є і повний вазарі. Угу. Вазарі – це технічна дія, коли спортсмен проводить техніку на бок або на
більшу частину спини, швидко, маючи контроль та фіксуючи це. Якщо це ще й буде швидко, контролюючи і на усю спину, це буде і пон. Два мають дві оцінки. Вазарі одно та друге складається на іпон. Іпон – це чиста перемога. І закінчується сутичка. Також іпон можуть спортсмени, отримав сині, теж покарання. Також в партері це боротьба лежачі, можуть бути три іпона. Це боліві прийоми, душення та утримання. Угу. Утримання спортсмена, лежачи на спині, на лопатках, до 20 секунд. А от скажіть, будь ласка, це ж на око суддя вирішує, на яку площу спини при татам люється спортсмен у сутичці? Так. Не виникає заперечень? Так, як правило, суддя, який обслуговує ці змагання, дуже повинен бути кваліфікований. Під час сутички він повинен інтуїтивно займати ту частину, де, мабуть, може бути приземлення спортсменів, проводення технічної дії. І та точка, де він буде бачити найбільш вигідну позицію при приземленні. Звичайно, дзюдо – це вид спорту, які можуть бути суб'єктивне бачення судді, але суддя один на татамі, два суддя джаджа знаходяться поза ковром, поза татамі, і у них є система кар-системи, яка дає відеоповтор, який після якоїсь, скажімо, такої ситуації може бути підтверджена чи опровергнута оцінка, чи покарання. Ну, це судді між собою, так? Розмовляють, так. І ті, які за татамі, вони подивилися повтор і кажуть... Якщо головне... суддя дав неправильну оцінку, чи вона була, чи не була, вони його поправляють, він зупиняє сутичку і... А як вони йому кажуть? Жестами? Ні, жестами. А, цю гарнітуру? Да, да. А раніше як? Раніше було три судді на татамі було. Ага. Я і бачила одного. Я починав своє міжнародне суддівство, коли було три судді. Сутичка проходила до 5 хвилин. Після сутички, якщо не було ні технічних дій, але були вони рівномірні, ну, одинакові, чи зауваження було однакове, не можна було виявити переможця, сутичка закінчалася по рішенню суддів. Судді брали фаваги і одного моменту під час команди хантей показували синій або білий спортсмен. Зараз... Легше стало, я думаю. Ну, майже легше, але коли було три судді на татамі, комунікація між суддями була набагато більше. Ага, набагато більше. Да. От зараз ми бачили, що один з спортсменів опинився за межами татамі. Виход за межі татамі без технічної дії або без... О, іпон. Дуже яскраво закінчилася сутичка. А утримувати після броска чи як китка? Тут на даному випадку утримати не було необхідності, тому що сутичка закінчилася чистим китком, чистою перемогою. І ми побачили цю переможну. Так, пане Олександре? Так, багато вболівальників у Франції. Дуже багато українців, хто живе у Франції, мігрантів. Подивіться, де флаги, там вболівальники сильні. Це така підтримка, це такий позитив. Ну, а от, здається, спортсмени з порушеннями, так, слуху, а вони бачать за жестикуляцією чи за прапорами, от, як вони відчувають цю підтримку? Так, за жестикуляцією, от такими рухами. Дією.
Дією нам зараз ще раз для нас пролунає гімн України. Це у нас чоловіча категорія. Шеріков Дмитро, перше місце, 73 кілограми. Золота нагорода у Дмитра. До речі, щодо Дмитра, він також представник Дніпропетровської області. А от з приводу географії, так? Я бачу, тут у нас і Донеччина, і Дніпропетровщина, і Рівненська область. Це осередки Житомирська, Херсонська, чи по всій Україні є? По всій Україні є осередки. І так вийшло, що ми поїхали на чемпіонат. Ну, а є там якась область найсильніша? Ну, знаєте, центр. Зараз Дніпропетровська. На даний момент. Да. Зрозуміло. І хлопці зараз отримують свої букети. Ми чекаємо на наступну сутичку, побачимо. Ну, звісно, що там буде брати участь хтось із українських атлетів, виходить суддя. До речі, чи є, перепрошую за таке питання, сексизм у суддівстві в дзюдо? Ні. Нема такого зверхнього ставлення, знаєте? Ну, це жінка, її можна простити. Чи жінка може так відповісти? Ні, в якому разі. Ми колеги, ми працюємо спільно і жодної різниці. Вони професіональні, такі ж, як ми колеги, ми судді. Ні, ну знаєте, там, наприклад, у футболі, то до жінок суддів так ставляться зверхньо доволі. Ну, то ж футбол. Ми не порівнюємо. Так, українка у нас у синій формі. Зараз початок, це яка у нас вагова категорія, знову ми не бачимо. Активно дівчата почали, дивіться, чи це нам прискорили, мабуть, що запис трішечки, чи мені лише здається. Ні, так, швиденько почали, до речі, а з приводу, от з чоловіками зрозуміло, а з приводу зачісок дівчат є якісь вимоги? Ну, по-перше, вимоги не повинно бути металевих якісь... Ну, там цих кліпсів. Звичайно, звичайно. Вони можуть привести до травми. В дзюдо є такі моменти, як борьба в партері, лежачи, можуть привести до серйозної травми. Тому ніяких металевих предметів. Ну, ланцюжки, обручок, ну, зрозуміло, якщо, цих заколок. Якщо суддя побачить щось металеве, там, це може навіть дискваліфікація бути. Угу. Ну, це небезпека для здоров'я і самого спортсмена, і його суперника. А з приводу зачісок, не можна ж з розплетеними косами там, вони ж до будуть пояса заважати брати захват. Виходити. У дівчат от, така зачіска, як ви бачите, вони всі такі. А от як у судді, чи можна з такою зачіскою? Ну, судді, я думаю. Ні, судді то можна все, я розумію. А от спортсменка, якщо вийде з таким? Ні, спортсменка не. Не можна. Волоси повинні бути зібраний хвост і плотно триматися на голові. Тому що, кажучи, що як коли беруть захват, то можуть і травму провести і волосся. Воно може смикнути так сильно, що... Ну, тобто її смикати за ці... Так, ну, це якщо, якщо таке буде, то буде покарання. А у чоловіка за ці? За бороду? Ні, за бороду ні. Я жартую, звісно, ми вболіваємо за українську спортсменку. Знаємо, звісно, що вона... Оцінка в Азарі, друга оцінка у нашої спортсменки і... Друга оцінка в Азарі і чиста перемога ІПОН. Два в Азарі? Це ІПОН, так. Да. Це ІПОН. Тому зараз почуємо ще раз, мабуть, гімн України. До речі, пане Олександре, а ми бачимо невеличкий зал, або нам показують лише одне татамі. Там великий зал був? Так, великий, великий. Дуже великий, гарний зал. Це на одному татамі проводить фінальний блок. Тому що з сутички там залишилось 7 фіналів у чоловіків, 7 у жінок.
і щоб була більш концентрація, була більш видовищна. Проводять ну, на одному це... татамі і так, це у нас Катерина Шепелюк, здається. Так. Наша спортсменка, завдяки якій лунав гімн України над Версалем. Ну, я розумію, попередні сутички, так, вони на інших татамі паралельно можуть проводитись. Ну, знову ж таки... Попередні сутички до фінального блоку, до сутичок за золоту та бронзову нагороду проводяться на всіх татамі, які мають лежати в залі. А скільки їх має бути? Може бути 3-4, є такі турніри, там де 5 будуть татамі, це потужні грандслеми. Але Олімпійські ігри, так, де Олімпійські проводять лише на 2 татамі. Так, і чекаємо на наступну сутичку, яку нам... А до речі, географія з суддів. Пане Сергій, от звідки, можливо, десь азіатів більше, чи є квота, скільки від Азії, скільки від Європи, скільки від Африки? На відбір на Олімпійські ігри, це квота найбільша – це Європа. Європейські судді, але вона є, так? Є. Європейські судді, це як кажу про Олімпійські ігри, де Олімпійські мають майже інший відбір, тому географія... Майже така ж. Ну, європейські судді більш, мають більшу квоту, більш кваліфіковані, на мій суб'єктивний погляд. Азіати, панамериканські та африканські судді. Так, тут у нас хтось вже важчий за ваговою категорією. І, до речі, от до вас питання, пане Олександре. Як слідкують за своєю вагою ви ж в цьому спорті спортсмени? Потрібно ж бути і начебто на цій ваговій категорії не дуже, не там на 8 кілограмів ну, худішим, а потрібно утримати, там, условно, умовно кажучи, 73 кілограми, бажано 72,5 бути. От як за цим, за дієтою, можливо, за, от як за цим слідкують? Чи ганяють вагу, от як боксери, там інші спортсмени? Так, обов'язково є своє дієта, тренування, режим. Кожен спортсмен слідкує, і тренер також, яке тренування, яку вагу має. Це дуже важливо слідкувати за своєю вагою. Масу, за масою, ну, це дуже важливо слідкувати. Ні, це зрозуміло, що дуже важливо слідкувати, але як? От ми чули про голодування, так, майже від нашої олімпійської спортсменки, так? І, а я розумію, що і дефлімпійці також, ну, у них самі проблеми. Тобто, як це вирішується? От, чи беруть більш важчих спортсменів, а потім, ну, зганяють вагу, чи беруть худіших, а потім нарощують цю міцність? Ні, це не так. Це довгий процес... Різні спортсмени приходять, і товсті, і худі, різні. Вони тренуються, виходять, і на чемпіонат області є, чемпіонат України є. Так от підбираються по ваговій категорії спортсмени. Я зрозуміла. Тобто для кожної статури знайдеться місце на татамі, так я розумію? Так. Будь ласка, приходьте всі, хто хоче займатися спортом, кого цікавлять двобої, скажімо так. І до речі, це ж не тільки, ну, скажімо так, фізична активність, це не тільки, скажімо так, розумова діяльність, це окрема філософія. І, до речі, що, пане Олександре? Він питав мене. До речі, з приводу філософії. Я думаю, що на такому рівні, як вже Дефлімпіада, так, це перемога. Да, так, української спортсменки. Хто це? Оксана Кравченко, да. Мабуть. Так, Кравченко. Найважча категорія. Плюс понад 78 кілограмів. І... Пані Оксана, до речі, давайте подивимося, також Дніпропетровська область, вона
її представляє. І от з приводу філософії, чи є вона на ДЕФ, ну, на рівні вже спортсменів на горі? Як це, ну, відбувається? Поділіться. Ну, для мене різниця між ДЕФ спортсменами та спортсменами без ладного слуху немає майже. Там філософія дзюдо є філософія дзюдо. Ні, ну це от філософ. Повага, це повага до старшого, це повага до самого себе, до поведінки своєї, толерантності. Це немає жодної грани. Я зараз не порівнюю, так, спортсмена з порушенням слуху і там умовно здорового спортсмена. Я взагалі кажу про філософію дзюдо. Ну, якщо там, я розумію, дитина чи там підліток приходить до секції, і там тренер розповідає йому, ти маєш там поважати старших, там, ну, і таке інше. А коли вже людина це знає там, ну, умовно кажучи, 20 років, то ну, от про філософію саме на турнірах найвищого гатунку. От я, ну, кажу на, про це. Може, це спілкування якесь, може там, ну, я не знаю. На турнірах вищого гатунку це філософія, це повага до свого суперника. Угу. Як до себе. В першу чергу. Так, починаючи з першого поступу на татамі, спортсмен робить поклон татамі. Виходячи змагатися, він робить поклон з повагою своєму супернику. Так само, як закінчилася схватка, так само в обратному порядку дякує своєму супернику за сутичку, за можливість з ним змагатися. І виходячи з татамі, спортсмен також благодарить татамі, що він змагався на ньому. У цьому розрізі мені цікаво. Так, якщо, навіть якщо не виграв, все одно це повага, і вони кланяться. Ну, а от у цьому розрізі питання, чи є брудна так звана гра? Ну, якісь там прийомчики заборонені, чи ну, щось таке, знаєте? Ну, з присмаком чогось погано. Я вам скажу. Рівень, ні. Я вам скажу, що такого нема. Є, мабуть, якісь такі, ну, не прийомчики, якісь свої домашні такі натреновані моменти, як там в боротьбі лежачи, в партері, але вони в рамках толерантності, в рамках правил. Якщо є неповага, якщо оскарбляє один спортсмен одного, не дай Боже, там якась там драка. Угу. Такого на моїй практиці драк не було, але були там один, може, два рази, коли там спортсмен образив другого. Це йде моментальна дискваліфікація з знищенням жодного результату, а можливо і усієї команди. А це навіть лише на тому турнірі, де це сталося, це буде, але ж пожиттєво, або це розглядається федерацією, міжнародною федерацією, угу. Переходить на національну, і національне виносить рішення. Угу. Але це винятково дуже рідкі слова. Так, знову на судді, японець, суддя також вище. Має він привіз двох спортсменів своїх, японців, глухих. Це той суддя, якого так, ми бачимо? Так, який це дуже відомий. Угу. І можна бути одночасно і суддею, і тренером? Так, можна. Да. Чому ні? Це, ну, тобто нормальна практика, але суддя не може судити свої країни, так, свого міста, своєї області, якщо це національний чемпіонат, якщо це міжнародний, то своєї країни не має права судити, але він може бути тренером. Ну, може бути тренером, і знову з представником команди ПКР зараз змагається українець. От зараз цей момент, це технічна дія закінчилася поза межею татамі. Не бачу зараз. Ну, так, зараз. Не дуже. Це вихід за татамі, покарання, вихід. Шида і
перемога переходить до спортсмена. Володимир Маклаков, так? Це, від... це майже було майже третє покарання, тому і закінчила суточка. Від України він у синьому кімоно. Бачите, він так, поклонився так, зараз. Та він програв. Програв. А, програв. Програв, да. А, звісно, де я дивлюся у наші протоколи, бронзова нагорода у Володимира, але ж бронза це... В особистому, так, бронзове, а в команді? А в команді ж, мабуть, золота. В команді його суточка була програна, але інші спортсмени здобули перемоги, що дало можливість їм отримати перемогу взагалі. Ну, тобто там в команді певна кількість спортсменів, так? І за перемогу скільки? Один бал, так, мабуть? Чи скільки нараховується? Кожен спортсмен приносить перемогу скарбнички. До скарбнички. Так, ну а скільки? Один спортсмен, один бал? Один спортсмен, одна перемога. Ага. Якщо перемоги, вони не можуть бути рівне, тому не чорне число спортсменів. Угу. Але за якістю записується, як він перемог. Там, і в Азарі, чи Іпоном, угу. чи по покаранням. Ну, Іпон – це вище, найвище. Да. Зрозуміло. Так, у нас наступна сутичка. Пане Олександре, ви бачите, хто там з наших? Так, ну, погано видно. Не дуже добре, але ми знаємо... Я пригадую Шаров. Але... Шаров. Дмитро Шаров. А, Шеретов, так? Шеретов. 73 до 73 кілограмів. Дмитро Шеретов, український спортсмен. І знову ж таке Дмитро Володимирович представляє Дніпропетровську. Зараз він з росіянином. Дуже така була схватка. Такі моменти дуже були цікаві там. І боротьба на така була тиша в залі. Всі дивилися на цю боротьбу. Візері. Тож розповідайте нам, що саме відбувається зараз. Була технічна дія, яку проводив Шеретов. Вона була така на межі оцінка, не оцінка, і відмінили його, не оставили її. Ну от зараз перевагу ми когось зі спортсменів. Ну, тут ви бачите, яка напружена боротьба йде, і наш спортсмен домінує, і зараз перейшов боротьбу лежачи, вже буде якась дія. Нам навіть табло показали. Утримання йде від 20 секунд і оцінка Іпон. Судячи по захвату Дмитра, там немає жодного шансу вийти спортсмена. А чи можна вийти от за ці, скільки там, до 20 секунд? Чи можна якось звільнитися? Можна, але це дуже сложно. Можна, але у Дмитра не виходять. Від Дмитра не уходять, так. Ну, будемо сподіватися, що і надалі буде саме так відбуватися. Дмитро дуже досвідчений, він неоднократний чемпіон Дефлімпійських ігор та призер Дефлімпійських ігор. Дуже досвідчений спортсмен. А, до речі, вік розквіту дзюдоїста який? От для дівчат і для чоловіків? Ну, розквіт десь 26 і вище, залежно від вагової категорії. Угу. Більше важкі спортсмени більше борються. Спортсмени, які там мають вагову категорію 60, 66, 73, вони скоріше закінчають спорт, тому що там є... А можливо, вони можуть, чи можуть вони піднятися у категорії? Можуть. І продовжувати? Ну, це залежить вже від їх кондиції, тому що і наступна вагова категорія – це вже інше фізичне навантаження, фізичне і фізичне можливість суперників. Дуже цікавий суперників. Це фінал зараз. Це не тяга. Останній одиничний. Це саме молодий наш спортсмен, я вважаю, да? Він вперше став чемпіоном світу.
дуже яскравий спортсмен. Це Європі не тягає, не Лука. Угу. Вагова категорія до... В Європі до... виграв чемпіонат у світі, в 19-му році в Турції також був, так він там програв команді. А зараз ми... у нас перемога. Ну, от, ми всі сутички. Наразі і дивимося цю переможну сутичку, тому знову ж... Ну, давайте по технічних моментах, можливо, ви, пане Олександре, щось пригадуєте з того, що вже бачили, ви дивитесь у повторі, бачите, у синьому кімоно наш молодий спортсмен, скільки йому років? Йому 21. 21. Ну, молодий. Так, він виступав серед здорових. Так, бачимо, що вже виклалися хлопці з обох боків. Знову ж суперник представляє збірну ПКР. Чи можна сказати, що у ДФ дзюдо саме наші сусіди є головними суперниками українців? Ну, наші сусіди мають... потужну команду, але є інші країни, це там і Азербайджан, і Білорусь, і країни, азіатські країни. Казахстан. На Олімпіаді будемо працювати з ними. А Франція, Японія? Японія. Ну, Японія, я вважаю, що вони не так потужно розвиваються. Саме у цьому? В спектрі, скажімо так, у цьому спектрі дзюдо, скільки там часу лишається у цій сутичці, ми не бачимо. Домінує наш спортсмен. Лука боровся в команді на чемпіонаті Європи в 2019 році з Кадирова, цим спортсменом. Так, так, так. Майже так. Два рази. Перший так, раз два рази в особисті він да. Отримав перемогу. І перебарвався три рази. І отримав перемогу в команді. В команді два рази. Очки співпали да. Так. І жребій. Повтор був. Через повтор, ну трошки практики. Так, на чемпіонаті міра показав свою силу. Тобто він же знав цього суперника, так, на досвіді і довів всім? Ну, так, він сильний суперник, відомий сильний. А от, до речі... А далі посмотримо. Далі подивимося, дійсно побачимо, що покажуть наші спортсмени вже на головному турнірі, це ДЕФ, Олімпійські ігри у Бразилії, вони відбудуться наступного року, сподіваємося, що все буде добре і для України. Але ж важко я бачу і супернику нашого Луки. Да. Він та, так... та, Лука домінує, він, подивіться, він... починаю сутичку з половини свого суперника. Майже не даємо вийти на свою сторону. Молодість, міць. Тут тренери підтримуються, так. І ззаду команда також підтримує. Команда змагання – це інша, взагалі, інша галактика. Це така напруга, такий сплеск емоцій. Ти не можеш підвести так, всю команду, весь колектив. Спортсмени, деякі спортсмени, які в особистому заліку там, не посили місць, в командному виступають, буває, навіть найкраще, показують кращий результат. Ну, а там, знову ж таки, жереб, з ким зводить да. У командному залі, я бачу, Олександр вже тут радіє з усіх сил. Приємно, мабуть, радіти вже вдруге, скажімо так, за нашого спортсмена, але ж сутичка ще триває. Намагався зараз, так? 45 секунд. Зараз далі вже скорочується.
Я бачу, як суддя торкнувся спортсмена. Це те, шановне панство, про що ми говорили на початку цієї трансляції, те, що є порушення слуху, це не завада ані для спортсменів, ані для суддів, для того, щоб конектувати один з одним. Зараз має йти ва-банк, так, представник ПКР? Так, але Лука жодного шансу не оставляє. Він вибирає перший захват, його технічні дії майже як об скелю розбивається вода. Жодного шансу. І функціонально він виглядає більш уставшим. Так, так. Видно в тому. Лука контролює і захвати, його технічні дії не проводять. О, і контрдіє в Азарі. І ми аплодуємо, так, пане Олександре? Аплодуємо всім українським атлетам. 8 секунд залишилося, і наша перемога їде до України. Що, до речі, саме ця сутичка була, як то кажуть, вишенькою на торті. Чи яка остання сутичка українців була на чемпіонаті світу? Оце. І там вже всі, хто послухав гімн України, всі підтримували, ми бачимо, там радіють. Прапори, як, да. Скочують і не може підвестися навіть представник команди ПКР. Дуже втомився. Да. Не дуже простий. У нього суперник був наш Лука. Я думаю, що пан Кадиров знав про це. І тут бачите, навіть без жесту судді було зрозуміло, так, хто отримав цю перемогу. Бачимо підтримку, так, пане Олександре вказує нам, щоб ми ще раз подивилися. І приємно, що знали ті українці, які живуть у Франції, так, біля Парижу чи в Парижі, що вони знали, що такі змагання відбуваються, прийшли підтримати нашу команду. І бачимо, що не пожалкували, так? Бо це емоції в будь-якому разі. Подивіться на тренера головного, що він говорив, який він стомлений. Звісно, для тренера, мені здається, навіть емоційно це дуже важко, в першу чергу, так? Бо емоції ж переповнюють, коли твій спортсмен зрозуміло. Це буде виявлено переможець. Це повага, так. Так. Це у нас представники команди, так? Да. Які результати яких? Оголошення результату. У командний залік. Молодці хлопці, що ми можемо сказати. А як потім тренер свої емоції після турніру, от пане Олександре, що він з собою робить? Він іде у сауну і у спа-салон, чи як? Він радіє. Тут видно, як він радіє, тренер стоїть. А це дівчат наших нагороджують, так? Да. Саме нагороджують. У команді. У командній першості, так коректно сказати? Так, тренер. Дуже, дуже задоволений. У командних змаганнях. У командних змаганнях. В командному виді змагань, так, правильно. Так, і зараз ще раз ми почуємо національний гімн України. Сподіваємося, що він буде лунати ще багато разів. І ми з вами, друзі, будемо бачити трансляції вже з Дефлімпіади, яка відбудеться у Бразилії, як я казала, а, до речі, зміна часових поясів відбувається на спортсменах, з будь-якого виду спорту, на дзюдоїстах також. Так, попередні Олімпійські ігри були в Токіо, так, перепрошую. А за Токіо була в Рио-де-Жанейро. Тому я вважаю, що досвід, який був при підготовці звичайної команди, буде прийнято і дефлімпійцями. Це акліматизація, це зміна часового поясу. Є кому, принаймні, ділитися досвідом, так? Лікарям там. Лікаря, та тренери. Тому вважаю, що наш тренерський штаб підійде розумно і буде
вичислено точні дати, коли треба приїхати, коли треба починати там тренуватися? Ми їдемо на десь за 10 днів будемо в Бразилії. Інваспорт допомагає, український центр. Ну і ми, пан Олександре, зараз всю свою енергію направляємо на вас, тож ви маєте... А ваша підтримка, наша перемога? Так. Саме це я мала на увазі, і це нагородження вже чоловічої нашої команди. Ми бачили, ну, просто перфект сутичку наших хлопців. Так, ну, не всі змогли вибороти золоті нагороди, але будемо зважати на те, що будь-яка медаль – це дуже... скажімо так, престижно, тим паче, що це рівень чемпіонату світу. Всі найкращі атлети зібралися цього разу у Франції, у столиці цієї країни. Бачимо іранського фотографа, чи то тренер. Там дивиться за своїми спортсменами і передає для скажімо так, для вболівальника. Ну, начебто ми подивилися, так, найкращі сутички. Повертаємося ми до студії. І пане Олександре, пане Сергію, підсумуємо те, що ми побачили. Пане Олександре, буквально одне речення, два там. Я всі бачили, як наші спортсмени готувалися. І дуже ми вдячні спортфедерації «Інваспорту» за увагу, ми нам давали багато зборів, можливості на збори. І ми були так за кордоном, збори були за кордоном. І в результаті ми показали результат, що ми можемо, що ми все можемо зробити в команді, тільки разом. Дякую. Пане Сергію? Я побажаю нашим спортсменам яскравих перемог в майбутньому. Міцного здоров'я всім нам. Та нехай у нас переможе найсильніше, нехай буде це ми. Дякую. Нагадаю вам, шановні друзі, що експертами у нашій студії сьогодні були технічний делегат дефлімпійської збірної з дзюдо Олександр Земичев, суддя олімпійської категорії з дзюдо Сергій Гайдай, а допомагали нам перекладачі Юлія Портлік і Віталіна Сергієнкова. Що ж, шановні друзі, я вам скажу, вболівайте за український спорт. А більше новин зі світу пара та дефлімпійського спорту ви знайдете на сторінці Національного комітету спорту інвалідів України, на YouTube-каналі «Інвамедіа», а також на каналі «Еквалімпік». На все добре. До побачення.